А ви знали, що для того, щоб приготувати смачний Наполеон, не обов'язково цілий день стояти на кухні та морочитись із тістом? Якщо ні, то дивіться відео далі і я покажу, як досить швидко та просто приготувати лінивий Наполеон у домашніх умовах. Приготування цього десерту ми розпочнемо із заварного крему, так як йому потрібен час для охолодження. Для цього у досить глибокий сотейник виливаємо 500 мл молока і ставимо на середній вогонь. Доки молоко нагрівається, у глибоку миску розбиваємо 2 яйця середнього розміру. Якщо після приготування якогось десерту у вас залишились самі жовтки, то можете цілі яйця замінити виключно на жовтки. Це буде приблизно 4-5 штучок. Слідом за цим в миску я одразу додаю звичайний цукор та ванільний. Замість ванільного цукру також можете використовувати ванільні екстракти чи есенції. Після того, як яйця або жовтки добре об'єднались із цукром, додаємо кукурудзяний крохмаль. Я рекомендую обирати саме кукурудзяний крохмаль, так як в начинках та кремах він не дає ніякого зайвого смаку, як, наприклад, картопляний. Доки ми вимішували всі ці інгредієнти, то молоко вже встигло нагрітись і тепер нам потрібно об'єднати його разом із яєчною масою. Молоко, до речі, не обов'язково на цьому етапі нагрівати аж до самого кипіння, достатньо буде 70-80 градусів. Як тільки знову ми все об'єднали, переливаємо цю яєчно-молочну суміш у сотейник і відправляємо на середній вогонь. Під час приготування цього крему в жодному разі не відходьте від плити і весь час активно помішуйте вінчиком, щоб у нас не утворилось ніяких грудочок. Як тільки крем загусне, залиште його на 30-40 секунд на плиті і можете одразу знімати. Доки крем ще гарячий, переливаємо його у будь-яку іншу ємність та накриваємо плівкою у контакт, щоб не утворювався конденсат. Після цього залишаємо заварну основу охолоджуватись у холодильнику. Цим часом займемось підготовкою тіста для Наполеону. Для цього нам знадобиться звичайне листкове тісто, зверніть увагу, воно має бути бездріжджовим. І також обов'язково за 30-40 хвилин до приготування дістаньте його із морозилки, щоб воно добре розтало. А тепер це тісто нам потрібно розрізати на полоски, можете робити це звичайним ножем або ж так як я, ножем для піци. Так нам потрібно зробити і з усім тістом, у нас це 450 грамів за рецептом, і перекладаємо після цього на деко, застелене пергаментом. Такі полосочки добре пропікаються при температурі 200 градусів приблизно за 15-20 хвилин. В результаті вони обов'язково мають бути такого гарного золотистого відтінку. Доки основа нашого Наполеону буде охолоджуватись, ми перейдемо знову до крему. В першу чергу нам потрібно взяти м'яке вершкове масло кімнатної температури та взбити його міксером до пишності та побіління. Слідом за цим до масла додаємо згущене молоко, і воно теж має бути кімнатної температури, щоб крем не розшарувався. І знову на низьких обертах міксеру все добре перемішуємо. За весь цей час заварна основа вже встигла добре охолонути, і тому тепер частинами ми також будемо її вводити до згущеного молока та масла. Особисто мені зручніше додавати цей крем в 3 етапи. Спочатку одну частину швиденько перемішати, потім другу знову перемішати і так само третю. Якщо у вас є можливість, то краще ще робити все це паралельно, тобто взбивати міксером і по одній ложці одразу ж додавати крем.
Довго цей крем збивати не потрібно, адже це може стати причиною розшарування, тому просто як тільки ви побачите, що все добре об'єдналось, зупиняйтесь. І в результаті у нас виходить дуже густий, пишний та стабільний і головне смачнющий крем. По завершенню крем можете трішки вимішати лопаткою для того, щоб вийшло зайве повітря. Всі окремі складові у нас вже готові, тому можна переходити до збирання тортика. Для цього я беру велику дошку та застилаю її харчовою плівкою. З самого низу наношу трішки заварного крему і викладаю перші полосочки із листкового тіста. І так ми будемо продовжувати шар за шаром, доки не закінчаться всі полосочки. Я рекомендую складати тортик так, щоб потім його було зручно загорнути у форму рулету. Якщо у вас теж буде тісто, яке дуже добре піднялось, то ці полоски можете також розподілити ще на 2-3 частини. Як тільки ваш тортик буде повністю зібраний, то обмажте трішки його залишками крему, щоб він добре пропитувався, і загортайте так, як я показую це на відео. Тепер залишається найважче – це дочекатись, доки цей тортик стабілізується хоча б 2-4 годинки у холодильнику. Після стабілізації він дуже гарно тримає форму, тому його зручно перенести на якусь іншу підложку чи дошку. І свій торт я вирішила задекорувати мигдалевими пластівцями, але якщо у вас немає такої можливості, то ви ще від збірки торту можете залишити 2-3 трубочки, перебити їх до стану крихти і потім обсипати Наполеон. Цей десерт виходить дійсно дуже ніжним і взагалі нічим не поступається тому торту, до якого ми всі звикли ще з дитинства. Тому готуйте із задоволенням і не забудьте підписатись, щоб не пропустити ще більше нових та цікавих відео.